США підняла в небо оці літаки, які називаються Cobra Ball, якщо я не помиляюся, задля того, аби стежити за використанням чи підготовкою Росії для використання чи застосування ядерної зброї. Кілька слів. Що це за літаки? Що це за борти? Я не є експерт про цими питаннями, я не можу сказати. Я знаю, що просто коли така технологія використовується, вона є, це є мета передати, я би сказав, сигнал. Це не є якесь підвищення рівня тривоги, це є просто така якась паралельна реакція до, я би сказав, вигуків чи цих загрозливих заяв Путіна в його останніх виступах, де він наново, так як він це робив в 2014 році, коли Крим захватили, і в 2015 році, коли Данія готувалась приєднатись до ракетної систем оборони НАТО, подібні такі заяви лунали від Росії і особисто від Путіна. І вони вимагають принаймні якусь і технічну реакцію, як і рівно ж політичну реакцію. Політична реакція була від самого Байдена і від заяв Білого Дому. І я думаю, що це є додатковий засіб переказати, наскільки ми вважаємо це серйозно. І можна це трошечки обговорити, але я не думаю, що такі заяви посилюють позиції Путіна. Я думаю, вони можуть створити досить складні проблеми в стосунках з Китаєм. А я хотів би, знаєте, поговорити з вами на тему от якраз заяв Байдена з приводу от цих погроз Путіна, останнє його відеозвернення. І, знаєте, провести певну історичну паралель, адже таке загострення от напередодні, скажімо, ядерного конфлікту було, звичайно, під час Карибської кризи, але тоді вдалося, скажімо, вгамувати Хрущова, який теж бряцав ядерною цією биткою і погрожував всьому світу, і, зокрема, Сполученим Штатам. Так от, чи ця ситуація схожа на Карибську кризу і на фоні тоді Карибської кризи, які зараз міг би зробити висновки або які дії мав би зробити Джо Байден, на вашу думку? Перш за все, це не можна навести паралелі, бо це вважалась пряма загроза на територіальну цілісність Америки і стабільність Америки. Це щоб переставити, переустановити і розвинути систему ядерної оборони в Кубі. Це вважалося як зазиряння на Америку і пряма загроза. Тут є не пряма загроза, тут є прямі заяви умовно про загрозу щодо України, але треба повернутися до самої російської доктрини. Сама російська доктрина говорить, що є, що Росія застосовує ядерну зброю в умовах, коли занепад суверенітет, сам суверенітет країни, не її територіальна цілісність, а сам суверенітет країни є під загрозою. Це означає, що є якийсь великий наступ, який загрожує на цілій системі існування самої держави. Тому я би сказав, що ці слова Путіна, якщо не буде зміни в російській доктрині, треба їх тлумачити в цьому контексті, що якщо все розвалюється, але тут теж, я думаю, є певний натяк на те, що не на це, що якщо Україна буде обстрілювати чи вести воєнну дію проти територій, котрі нелегально є втілені в Росію, а саме якщо ця війна зрушить його особистий статус. Я думаю, що це є більше загроза. Не пробуйте мене розхитати. Але, можливо, я помиляюся, але читаючи російську воєнну доктрину, очевидно, вони не застосовуються до всіх своїх законів і до всіх своїх доктрин, але умовно вони би передали сигнал, де вони би, можливо, змінили, якщо б вони хотіли передати більше, чим, я би сказав, таке залякування. Це, я вважаю, є більше такі
такий психологічно-пропагандивний ефект. Якщо це є наступний рівень загрози для України, я маю на увазі використання, скажімо, тактичної зброї, ядерної зброї, ми б повинні бачити зміну російської офіційної доктрини. Але разом з тим, ви знаєте, я так само дуже уважно стежу від 24 лютого за отакими подібними заявами Путіна. І як мінімум отих заяв і, скажімо, бряцень було вже як мінімум три. Тому що це одне з них прозвучало десь в перші дні повномасштабного вторгнення. Потім друге було, здається, в квітні. Тоді, коли вони не використовували, а випробовували цю свою новітню ракету «Сармат», і тоді якраз так само були підняті літаки. Але, бачите, і тоді якраз Путін казав, коли вони випробовували цю ракету «Сармат», що ніби як оці війська в Росії, як же вони правильно називаються, війська стримування приведені в підвищену боєготовність, не в посилену, а в підвищену. Це так, в них ще є там ці такі градації певні. То, дивіться, вже ракету запускали, ніби як. Вже казали, що раптом що. Це вже третє, отака погроза. Але разом з тим, давайте згадаємо події в Новофедорівці, в Криму, на аеродромі в Саках, коли якось так неправильно хтось там покурив, і було знищено 10 літаків, винищувачів російських. При тому, що Дмитро Медведєв так само казав, що раптом, що буде в Криму, будь-які випадки вони готові застосовувати. Все це поки виглядає погрозами. Все це поки виглядає словами. На вашу думку, таки може бути застосування хоча б тактичної ядерної зброї? Я думаю, що з огляду на це, що на мою думку, загальна мобілізація, котра ведеться тепер в Росії, розширює заангажування і тривогу серед російського суспільства і може з часом, особливо коли буде висока смертельність і двохсотні будуть тисячами повертатись по різним територіям і навіть більшим містам Росії, це ставить більше під загрозу або антивоєнного руху, або антипутінського руху. І тому я думаю, що тут є трошечки підвищений рівень тривоги, бо я вважаю, що він буде реагувати, він буде вживати всі засоби, щоб себе утримати, себе особисто притримати при владі. Хіба там буде змова і його легонько усунуть за його вже сказав політичну нестабільність чи геополітичну нестабільність. Але в будь-якому випадку, я думаю, що це є більше побудоване на його особистій стабільності, чим по перипетіям війни на території України, котра тепер загарблена і буде умовно, ймовірно, частиною Росії в наступних тижнях. Знову, ця доктрина не говорить про, вона говорить, власне, що застосовується ця ядерна зброя в умовах, коли сама загроза існування Росії є під загрозою. І так, як ви говорили, вже ці маркери, якщо вони є маркерами, вже були, Україна переступила ці маркери. Друге, в російській доктрині є написано, що ця ядерна зброя може бути застосована, як її аліанти є під загрозою. То дивіться, ЛНР і ДНР, вони визнали їх держави. Це є держави-аліанти ніби в союзних збройних силах. Україна вже 7 місяців веде війну активну проти, власне, цих аліантів. І тому я думаю, що, власне, тут є певний елемент запугання. Але все ж таки, я думаю, що треба розуміти, особливо тому, що є пряма загроза тепер. Як на мене, в мене буде сьогодні стаття в понедільному номері Wall Street Journal саме про цю тему, що є тепер нагода, якщо Захід адекватно відповість підвищенням боєздатності України і створить умовне, що ці новомобілізовані повернуться, будуть винищені, це може підвищити температуру політичну і опозиційну в Росії. Це перший раз, я думаю, що ця війна може стати прямою внутрішньою загрозою для Росії, якщо Захід дасть Україні ці засоби.
Але ми мусимо розуміти, що тут є певна ризика. Ця ризика може знести Путіна від глуздової чи раціональної поведінки, але тоді треба рахувати на це, що там є ціла система, що все ж таки, хоч там є Ура-лідер і головнокомандуючий, там є люди, котрих інстинкт самозбереження не будуть готові до такого кроку. І це би була руйнація для підтримки Росії, бо я думаю, що Китай має доктрину не використання, Америка не має його, але Китай має доктрину першого невикористання ядерної, ядерної зброї лише у відповідь. І Китай досить серйозно ставиться до своїх публічних і системних, системно опрацьованих політичних і геополітичних і безпекових рішень. Я думаю, що тут тоді буде ну, напруження, не лише напруження, але Китай буде, я думаю, відійде від його навіть такої млявої підтримки Росії, і Росія буде в більш глибокій ізоляції. Я думаю, що люди навколо Путіна, якщо Путін сам це не розуміють, розуміють. Я думаю, що Китаю дуже небажано, щоб цей табу, котрий існує вже 75 років і більше, щоб він був порушеним. Сподіваюся так само на це і сподіваюся, що дійсно вистачає розуму зараз у тих, хто, от так, як ви кажете, хоча б мляво реагує на війну, зрозуміти, що раптом що, будь-що, що має вже атом в своїй якби структурі, буде задіяне в цій війні, це може бути початком Третьої світової, в якій можуть згоріти по факту всі. І вони будуть бити Путіна по руках, ну, хочеться, щоб не тільки по руках, а ще й по голові, але побачимо. І тут ще один момент, бачите, ну, я хочу подякувати вам одразу, що ви знайшли час, але, знаєте, варто ще подумати над тим моментом, що якщо Росію хитатимуть зсередини внутрішні її конфлікти, і якщо народ нарешті прокинеться і піде проти Путіна, і він таки подумає застосувати ядерну зброю, то що він обере мішенню? Оце важливий момент. Він же не буде настріляти по своїх. Хоча все може бути. Якщо його загнати в кут, я думаю, що та тиранія є такою, що вона буде стріляти по своїх, але знов він, я на мою думку, Путін тримається при владі і є цим першим незамінним лідером, саме тому, що він довгі роки тримав підтримку, мав підтримку більшості. І багато легшої авторитарній системі уникати кольорові революції чи народні демократичні рухи, якщо не треба стримувати великі маси народів. І я думаю, тому він був дуже вигідний цій еліті, і на цій основі він будував цю свою майже абсолютну диктатуру. Але я не вважаю, що вона є абсолютною. Я вважаю, що це є змова всіх силовиків, що ми знайшли такого чоловіка, котрий довгі роки вміє, як маніпулювати публікою і своєю особистістю, якось тримає зв'язок принаймні з половиною населення. І це нам дозволяє уникнути проблеми грубої фальсифікації виборів, проблеми грубих репресій, масових рухів і опозиційних течій. Я думаю, що він почав це розрушувати цією війною, очевидно, тому що він наступив на економічні інтереси олігархату. Тепер, я думаю, він показав певну слабкість силовиків, і це теж загрожує їхні позиції, бо вони є виявлені, як так би сказати, немічні чи корумповані, бо вони побудували таку систему збройну, в котру Україна могла принаймні проникнути і показати її слабості і мати ряд перемог. Тому я думаю, що тут багато речей тепер рухаються в цій системі, котра постала протягом цих 25 років. Так, ну дійсно, бачите, цей броунівський рух нарешті в застоєній цій діжці російського політикуму почався. І хочеться вірити, що він спрацює нам на користь. Україні мається на увазі і всьому цивілізованому світу. Знову ж таки, хочу вам подякувати. Дякую, що знайшли час поговорити. Важливі теми ми з вами підняли. І бачите, отак непомітно перейшли від ядерних погроз до, насправді, загрози існування путінського режиму по факту. А вони
вони є, ці загрози. Це взаємно пов'язане. Це правда, це правда. Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради і співдиректор фонду Ukrainian Jewish Encounter і президент Freedom House. А в 1994-2004 роках